розібрати частину барикад. Погодилися демонстранти в Гонконзі. Раніше поліція пригрозила розігнати активістів, мовляв, на новому робочому тижні місто має працювати, а не страйкувати. Водночас очільники протестів заявляють, що готові продовжувати виступи. У ніч на неділю між маніфестантами і правоохоронцями в Гонконзі відбулися зіткнення. Проти активістів застосували перцевий газ і кийки. Страйкарі вимагають проведення у Гонконзі прямих виборів голови адміністрації. Дотепер його призначала підконтрольна Пекіну колегія виборців.